Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Ганна Гарбанчук. І зараз говоримо про таке. Як у Дніпрі підтримують сім'ї з дітьми, які мають порушення психічного та фізичного розвитку або ж мають особливі освітні потреби? Тож сьогодні в наших гостях про це розкаже завідувачка відділення служби раннього втручання КЗСЗ Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» Дніпровської міської ради Маргарита Біляєва. Раді вас бачити. Вітаю. Також сьогодні разом з Маргаритою до нас в студію прийшла вимушена переселенка та, власне, відвідувачка так служби раннього втручання Альбіна Хорошева. Вітаю вас. Доброго дня. Ну що ж, Маргарита, почнемо з вас. Розкажіть, як місто, власне, піклується про сім'ї з дітьми, які мають певні порушення або ж особливі освітні потреби? В нашому центрі відкрита служба раннього втручання. Ми вже працюємо 2 роки. І до нас звертаються сім'ї з дітками з особливими потребами. Це можуть бути дітки від 0 до 4 років з дуже різними нозологіями. Тобто це не лише, наприклад, затримка фізичного розвитку. Є і мовленеві порушення, тобто дитина погано розмовляє, це може бути затримка мовного розвитку. Також є різні моменти, на які звертають увагу фахівці вже під час перебування вагітності. Так? Тобто є якісь окремі порушення, які вже можуть бути виявлені. І або, можливо, дитина передчасно народилась. Можуть бути ускладнення, які були під час пологів. Тобто дуже багато моментів, на яких звертають увагу. І саме таким сім'ям ми надаємо допомогу. Саме з такими дітками. Скажіть, яка саме надається допомога і які фахівці працюють з дітками? У нас надається комплексна допомога. Це допомога в першу чергу родині, не окремо дитині. Ми працюємо з усією родиною, з найближчим оточенням цієї дитини. Це може бути мама, тато, там, дідусь, бабуся, можуть бути найближчі родичі, які тісно спілкуються, тому що найближче оточення родини – це те середовище, де найбільше розвивається дитина. І якщо раніше звернути на це увагу, з самого початку, то тоді, звичайно, більших результатів можна досягти. Тому звертається сім'я з певним запитом, так? Є якісь труднощі, які в них виникають. Ми звертаємо увагу, оцінюємо, діагностуємо, проводимо різні скринінги та виявляємо одного ключового фахівця, який надалі буде вести цю сім'ю. Працюємо командою, це і логопед, це дефектолог, це реабілітолог, це фахівець фізичної реабілітації, також практичний психолог і лікар-невролог. Переважно вже сім'ї звертаються, які раніше вже звертались до певних лікарів, і вони вже знають, які в них є питання, можливо, вже встановлений діагноз або навіть інвалідність. Але дуже часто ми стикаємося з тим, що сім'я не зверталась до певних фахівців, тому що не вважало, можливо, якийсь момент певним труднощем для дитини. І ми спілкуємось, виявляємо, що таки на цей момент треба зараз звернути увагу. І вони йдуть до нашого невролога. Далі ми якесь лікування можемо узгодити з ним, так, певне. І таким чином вся команда працює з усією родиною. Можете, будь ласка, детальніше розповісти про службу раннього втручання, хто може отримувати дані послуги, яка форма підтримки, умови? Так, до нас звертається сім'я, ми спочатку можемо спілкуватися за телефоном або територіально на базі нашого центру «Довіра». Потім ми назначаємо зустріч, це у нас перша зустріч, і це абсолютно безкоштовно для кожного в місті або навіть в області. Зараз дуже багато кількість вимушених переселенців, які також почули про послугу, і вони потребують цієї допомоги. Тому є така форма спілкування онлайн, є дітки, які з батьками виїхали за певних обставин, так, і вони за кордоном. Ми спілкуємось як онлайн, так і в центрі. Надаємо послугу комплексно, всі фахівці спілкуються з усією родиною один раз на тиждень.
Один раз на тиждень, тобто це не постійне перебування в закладі? Ні, ще раз наголошую, що у нас ми працюємо з родиною, тому приходить мама або тато, ми даємо певні рекомендації, можемо там переглянути якісь домашні відео, які саме хотілося подивитись в домашніх умовах, як веде себе дитина. Ми можемо вийти з ними на майданчик, або у нас є домашнє візитування, ми можемо вийти до них додому за місце мешкання, якщо того потребує ситуація. Тому що є певні моменти, коли батьки щось проговорюють, але ну, дитина не може це наразі показати. Так? Вони кажуть, вдома у нас от є така ситуація, ми хотіли, щоб ви нам з цим допомогли. То ми виходили додому до цієї родини, і дійсно бували такі моменти, коли саме домашнє візитування нам допомогло виявити ключовий момент, над яким треба надалі працювати. А чи можна це назвати такою терапією, і як довго вона може тривати? Діти можуть потребувати цієї допомоги в залежності від того, яким є порушення і які наслідки так воно має. Якщо певним чином втрутитись, да, ми кажемо про втручання, раніше, то це може і буквально надолужити згаяний час і навики, які були якісь вже втрачені, так, буває, що певна втрата навичок у дитини, то це і невеликий період. А є ситуації, коли ми розуміємо, що це є вже встановлений діагноз, є встановлена інвалідність, є певні порушення, з якими вже надалі буде, ну, надалі буде існувати дитина вже з цими порушеннями, і їй треба буде певна допомога, треба просто покращити життя самої родини, допомогти їм, щоб їм було легше всім взаємодіяти, щоб комунікувати, вони могли зрозуміти дитину, і таким чином це може вже бути більше часу. Скажіть, будь ласка, от детальніше щодо ВПО, як саме з ними працюєте, і чи потрібно, наприклад, вимушеним переселенцям надавати якісь певні документи, там, наприклад, про статус саме, аби отримати ваші послуги? До відділення можна потрапити всім охочим з документами, які відображають картину сім'ї та дитини. Ну, це, звичайно, виписка новородженого, тому що дуже багато уваги ми звертаємо на те, як проходила вагітність у мами, якими були пологи, все від початку, так? Йде повний глибокий аналіз. Тому всі документи медичні ми приймаємо на розгляд. Особливих якихось виписок або направлень, звичайно, дуже допомагають, якщо вже були була якась проведена робота корекційна, ну, ми можемо проаналізувати, який етап був, який вже етап вони подолали, на якому етапі знаходяться зараз. Але якщо навіть не звертала сім'я ні до яких фахівців, і у них немає наразі якихось певних документів, висновків, то нам потрібні лише їх розповіді та бажання працювати зі своєю дитиною далі. Якщо от говорити про популярність, наскільки є, наскільки багато запитів, наскільки є популярним так саме такі послуги? Особисто я вважаю, що це дуже корисна послуга для сімей саме, тому що дуже часто ми чуємо від батьків, що вони вже певним чином намагалися так допомогти своїй дитині, там звертались до фахівців, але саме вони вдома не дуже розуміють, яким чином ще можна їм допомогти. Тут послуга саме направлена на роботу з усією родиною, і вдома вони, якщо вони у нас один раз завітали до нас на тиждень, отримали певні рекомендації, і вдома вони їх дотримуються, то більше результатів буде, так? Таким чином їм вони покращують взаємодію зі своєю дитиною, вони більше розуміють, і це дає, ну, певні позитивні зміни. Тому я вважаю, що дуже це популярно, і хотілося б, щоб такі родини отримували таку допомогу. Дякую вам. Альбіна, ваша черга. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали до Дніпра? Ми приїхали з міста Краматорськ Донецької області, наразі проживаю в місті Дніпро.
Розкажіть про вашого сина детальніше, скільки йому рочків, які в нього є особливості, з чим працюєте? Моєму сину 5 років. Ми звернулися до лікарні, до педіатру, з проханням нам допомогти, так як у мого сина були вади з мовленням. Тобто він розмовляв своєю якоюсь мовою, розуміла лише його я. Навколишнє середовище, оточуючи його, не розуміли. І нам порекомендували звернутися до центру довіри в службу раннього втручання. Ми звернулися, пройшли комплекс з діагностики. Коли ми ще проживали вдома, ми зверталися до логопеда та до невролога. Ми почали цю роботу, але згодом сталася війна і нам довелося переїхати. В центрі ми пройшли консультацію з неврологом. Далі спеціалісти у нас, ми працювали з дефектологом, з логопедом та реабілітологом. Після комплексного вивчення нашого питання, нашої проблеми, вирішили далі займатися з логопедом, ми наразі займаємося, та реабілітологом. Як довго займаєтеся? Ми займаємось з вересня місяця. У нас вже дуже гарні результати. Я дуже задоволена і дуже рада, що ми наразі треба було раніше звернутися, але маємо як маємо. Тому словниковий запас значно покращився і збільшився у моєї дитини. На дитячих майданчиках він може вже пояснити, що він хоче, яку гру він хоче грати з дітьми. Його розуміють оточуючі, але ми не зупиняємося і працюємо далі. Ми виконуємо домашні завдання, знімаємо відео, відправляємо і далі коректуємо, іде корекція нашого навчання. Я так розумію, тобто навідування так центру раз на тиждень, раз на плюс тиждень. Домашнє завдання, яке ви виконуєте протягом тижня. Так. Як звати вашого синочка? Дамір. Дамір, а що вам говорить Дамір, свої враження від такого навчання? Ну, йому дуже подобається приходити в центр. Так як у нас зараз склалася ситуація, що ми не відвідуємо дитячий садок, то приходячи до центру ми працюємо з логопедом. В перервах він може зустрічатися з іншими дітьми і також комуніцирувати з ними. От. Йому дуже подобається робота з реабілітологом. Ми задоволені. Це справді дуже круто, що у вас вже є результати. Тобто ви рекомендуєте іншим матусям до кого звертатися? І чим раніше ви будете звертатися за допомогою до спеціалістів, тим раніше і швидше ви побачите результати. Дякую вам дуже. Дякую. Вам також, Маргарита, дякую. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Маргарита Біляєва, завідувачка відділення служби раннього втручання КЗСЗ Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» Дніпровської міської ради. І також сьогодні свою історію, свій досвід розповіла нам Альбіна Хорошева, відвідувачка служби раннього втручання. Говорили про те, як у Дніпрі підтримують сім'ї з дітками, які мають порушення психічного або фізичного розвитку, або ж мають особливі освітні потреби. Це в Дніпрі безкоштовно, тож звертайтеся, більше інформації та номери телефонів шукайте сьогодні на нашому сайті. Власне, нагадую, наші контакти, незабаром на екрані з'являться наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру. Дзвоніть, пишіть, пропонуйте ваші теми, ваші запитання. Все будемо враховувати, про все будемо розповідати. З вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал відкритий і перемикається на національний марафон «Єдині новини».